Калинівський ринок – одне з найбільших комунальних підприємств, яке сплачує чималі податки та останнім часом є основним кредитором інших збиткових установ. 20 лютого відбулися збори трудового колективу, де працівники змогли розповісти про наболіле. Керівництво звітує, за минулий рік вдалося отримати найбільший чистий прибуток. Було облаштовано, відновлено 4,7 квадратних метра асфальтного покриття по території ринку, було встановлено бруківку на 6-му секторі. Проте працівники на собі такого не відчули. Вони обурені, рівень інфляції значно зріс, а зарплати їм не індексували. До того ж, їх постійно втягують у політичні ігри. Влада хоче отримати від них свої дивіденди. Ми є ні в якому разі ні обслуга політичних клубів чи там якихось політичних партій. Ми просто комунальщики, ми заробляємо для бюджету міста гроші. І тому зміни політичного напрямку чи керівництва, це знов-таки моє переконання, напевно, не повинні дуже різко впливати на наше комунальне підприємство. Нині всі запевняють про економію, навіть ходять чутки, що планується скорочення. Проте комунальники в один голос заявляють, незважаючи на планову зміну тарифів для підприємців, їхніх зарплат вона не зачепить. Виживати простим працівникам Калинки доводиться на 50 гривень у день. Наприклад, прибиральник отримує 1200 гривень, юрист же більше 6 тисяч. Тож керівництво дозволяє приписувати собі премії майже 80% від зарплати. В раді хоч одна людина отримує заробітну плату 1800 гривень на місяць. Що, мене такі самі люди, як ви? Якщо зараз ще нам скоротять ці виплати, ці квартальні, ці преміальні, які ми зараз маємо, ми просто опустимося на рівень бомжів. Багато з тут присутніх людей, які живуть у місті, 800-900 гривень платять за комунальні послуги. Скажіть, будь ласка, при цих цінах вижити на цю зарплату? Колектив запевняє, дехто віддав підприємству майже все життя, одержуючи мізерну зарплату. На відміну від тих, хто на Калинці знаходиться на високих посадах. Вони виконують чорну роботу, а взамін навіть не отримують нормальні умови. Приміром, спецодягом їх забезпечують лише на 7%. Аби працювати належним чином, інвентар доводиться купувати за власні кошти. Люди роблять на Калинівському ринку, іменно працівники ринку. Чому кожен працівник ринку, наприклад, проробив 10 років, йому дали якийсь торговий павільйон, щоб його сім'я могла торгувати? І просили, щоб жінкам не давали берці 42-го розміру. Жінка в берцях, це взагалі, я не розумію, в цьому ходити. Нам так видали в цьому році. Штани чоловічі, комбінезон. Ми мусимо самі собі сапоги купляти. Тобто берці треба або продати, щоб за ті суми купити. Якщо ми кидаємо сніг до 3-ї, інколи до 6-ї години ранку, за ту саму тарілку супа дякувати нашим начальникам, що нас хоч годують, хоча у нас робочий день з 14 до 19, нам остальне не оплачується. Нам дають таку подачку, 5-годинний відгул. Остальні гроші нам не оплачують. Чому ми, економлячи гроші, являємось корупціонерами? Чому до нас приходить виконуючий обов'язки і каже, ваші контролери не доздали гроші, вони украли. Ми маємо право вам не дати за це премію. Працівники Калинки не розуміють, чому до них влада приєднала збиткові підприємства. Адже це чергові витрати з їхньої кишені. Це гроші, які пішли на потреби ринку. Так само передали місто, який був банкрот, то же саме. Все до нас, і все, що є в городі банкрот, все буде сюди. А наш трудовий колектив не має за що гроші. Владники ж переконують. Міська рада, як той орган виборчий, який висловлює позицію і думку жителів міста Чернівці, він є уповноважений. Важливо розпоряджатися прибутками, які одержані його колектив, комунальним підприємством. Чимало запитань у людей є також і до наглядової ради, адже там не знають фактичний стан підприємства і немає кому відстояти їхні права. Я вже декілька разів сказав, що є прохання включити до складу наглядової ради представника трудового колективу Калинівського ринку. Від профкому чи як, від тому форматі, який собі бачить наглядова рада. Але коли питання вирішується відносно трудового колективу, який нараховує в собі 470 людей, то я рахую, що певно від трудового колективу теж хтось має бути там присутній. На зустрічі з колективом були присутні і депутати міської ради, які розповіли, що на Калинці відновлюються старі схеми встановлення торгівельних об'єктів без конкурсу та аукціону, які діяли ще за Ринжука. На сьогоднішній день ці таємні схеми, які були при вашому колишньому керівництві Ринжуку, вони поновлені. Зараз його персональні особи керують і контролюють керівництво ринку. Вчора пройшовся 6-м сектором, виявив 2 контейнера 20-тонних нових. Новий ряд з'явився.
Гроші за встановлення торговельних об'єктів могли б бути наповненням казни міста, чи піти на потреби підприємства і забезпечення нормальних умов для працівників. Проте, поки люди намагаються вижити, все вирішується у владних кабінетах за зачиненими дверима. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.